У Берегівській центральній районній лікарні імені Лінера тривають будівельні роботи. У межах національної програми у закладі охорони здоров'я реконструюють 4 відділення та 3 операційні блоки. Зараз тут штукатурять стіни, укладають плитку, встановлюють вентиляцію та кондиціонування. Підрядник уже замінив покрівлю даху, влаштував систему опалення, зокрема й теплу підлогу, що дозволить закладу підтримувати комфортну температуру та скоротити фінансові витрати на обігрів приміщень. До кінця року у лікарні планують встановити водопровід, пожежну та охоронну сигналізацію, ліфти, провести благоустрій території.